Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про меланому. Чому важливо бути уважним до родимок та на які симптоми треба звертати увагу. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії лікар-дерматовенеролог, дерматолог-хірург Ольга Логовська. Вітаю вас. Доброго дня. Давайте почнемо, певно, із визначення, що ж це таке меланома, щоб не плутались і розуміли, і чим вона небезпечна. Так, меланома – це злоякісна пухлина шкіри, вона виникає з пігментних клітин меланоцитів і дуже небезпечна для людини. Небезпека полягає в тому, що вона дуже швидко прогресує, дуже швидко метастазує, та метастази можуть бути не тільки у шкіру, а й внутрішні органи та кістки. Тому саме треба звертати увагу на неї відразу і звертатися до спеціалістів. Прогресуюча, дуже так, хвороба. Так. Цікаво тоді, скільки ж зараз в Україні налічується пацієнтів зі встановленим діагнозом меланоми? Скільки з цих, можливо, вперше в цьому році зареєстровано? За офіційною статистикою, по Україні на даний момент зареєстровано більше 21 тисячі людей з цим діагнозом. З початку цього року вже більше 2 тисяч отримали цей діагноз вперше. А є тенденція до збільшення чи навпаки зменшення цієї хвороби? Тенденція до збільшення є. В якійсь мірі це добре, тому що краще проходить діагностика новоутворень, але тенденція дуже швидко прогресує. На жаль. Пані Ольго, що належить до чинників ризику виникнення такої хвороби, як меланома? Основним та головним чинником виникнення меланоми – це є вплив ультрафіолету. Тобто це може бути і під відкритим сонечком, і зловживання солярієм, або сонячні опіки протягом життя. Це також дуже важливо для шкіри та розвитку меланоми. От як вона і з чого виникає? Які основні симптоми, на які треба зважати людині і звертатися? Меланома підступна тим, що вона може виникати як вже на існуючому новоутворенні, так і на чистій шкірі. Симптомів декілька, на які ми звертаємо увагу також при огляді. Це певні критерії, за якими ми оцінюємо новоутворення. По-перше, це асиметрія. Якщо новоутворення асиметричне, неправильної форми, на це ми звертаємо увагу. Наступне – це чіткість меж. Тобто вона повинна бути з чіткими межами, не повинна бути ніяких інших новоутворень навколо неї. Це колір, ми звертаємо на нього увагу, він повинен бути рівномірний. Якщо виникне зміна кольору, також треба звертатися до спеціалістів. За додаткових симптомів це може бути будь-які суб'єктивні відчуття. Тобто це може бути і свербіж, і біль, і кровоточивість. Тобто будь-що, якщо щось турбує, щось змінилося в новоутворенні, це теж один із признаків. От що робити людині при наявності одних із таких симптомів, як діяти? По-перше, в діагностиці дуже важливу роль відіграє первинна ланка, тобто сімейні лікарі. Вони в першу чергу можуть запідозрити та направити до більш вузького спеціаліста. Якщо людина помітила будь-які зміни, хоча б один з цих критеріїв, вона, звичайно, повинна звернутися до спеціалістів, тобто до сімейного лікаря, а він вже скерує на подальшу діагностику. Пані Ольго, цікаво, як зараз взагалі відбувається діагностика меланоми, які способи існують, чи безкоштовна вона? Діагностика безкоштовна. По-перше, це, основний – це огляд, звісно, шкіри. Основним критерієм діагностики, основним золотим стандартом – це є дерматоскопія. Це спеціальний прилад дерматоскоп, і за його допомогою при збільшенні зображення ми можемо побачити те, що не видно звичайним оком. Діагностика проходить дуже швидко, це займає декілька хвилин, але вона дуже інформативна. І на первинній ланці, і також більш спеціалізована, саме дерматоскопія – це є основним методом. Як часто треба її проводити, щоб впевнитись? Загалом ми рекомендуємо проходити профілактичну дерматоскопію один раз на рік. Але якщо у людини вже були випадки злоякісних пухлин шкіри, або у найближчих родичів також вони були, то ми рекомендуємо хоча б два рази на рік, або вже за індивідуальною програмою дивимося. Тобто це може бути навіть сімейним захворюванням, так, наслідкове? Так, при меланомі майже у кожного 10-го пацієнта така ж пухлина зустрічається у найближчих родичів. Дякую. А от щодо лікування, як воно відбувається, скільки може тривати, які, можливо, сучасні методики існують? Насправді лікування дуже залежить від стадії
розвитку меланоми. Тобто, якщо ми виявили її на ранній стадії, на нульовій стадії, то лікування – це насправді саме видалення та і все. Тобто, далі ми тільки наглядаємо за людиною. Звісно, якщо це вже прогресуюча опухлина, вже проросла, метастазує, то тут вже лікування проходить з суміжними спеціалістами, з онкологами, і програма підбирається індивідуально дуже. Дякую. А от які категорії осіб, можливо, за віком, статтю, найбільш уразливі до цієї хвороби і хто у групі ризику? У групі ризику, по-перше, це вік старше 50 років. Частіше меланома зустрічається у чоловіків. Також дуже підвержені впливу меланоми, як і взагалі впливу ультрафіолету, це світлокожі, блондини з блакитними очима. То вони завжди в групі ризику, тому що від сонечка вони скоріше згорають. Пані Ольго, ну як часто питаємо ми у лікарів, знаємо, що існують різні види міфів, в які вірять люди, не знаючи справжньої точки зору лікарів, тому питаємо у вас, які міфи щодо меланоми і способів лікування, діагностики існують? Насправді міфів дуже багато, але, на щастя, люди все менше в них вірять і все частіше звертаються до доказової медицини. Тобто, насправді, зараз рідко зустрічається, коли самолікуванням займаються або якісь такі моменти. Тому... А, наприклад, які були популярні, можливо? Популярні були, наприклад, дуже часто люди вважали, якщо вони видалять будь-яке новоутворення, це приведе до раку шкіру. Це міф, звісно, тому що ми видаляємо лише те, що вже необхідно видаляти. Якщо там була доброякісна пухлина вона, або новоутворення, вона такою і залишиться. Тобто після видалення не може бути такого, щоб вона була добра, стала поганою. Такий ще один міф, дуже часто казали, що було все добре, видалили, і чоловік там або пацієнт помер або щось від меланоми. Ні, насправді в даному випадку це було, скоріш за все, пізнє видалення, вже дуже пізно звернулися. На тій стадії. Так. Тобто там вже не саме видалення призвело до наслідків, а пізнє звернення до лікаря. Запущений стан саме цієї меланоми. А от чи можна сказати, що меланома дорівнює смерть? Якщо це запущений випадок, то, на жаль, так. Це дуже часто буває, тривалість життя дуже скорочується, тому що уражується дуже багато внутрішніх органів та кісток і метастазують. Але якщо ми виявили меланому на ранній стадії, на нульовій, то 98-99%, що людина буде повністю вилікувана і лише тільки нагляд раз на рік буде достатньо. Тому так, головне вчасно звернути увагу на цю біду. От, пані Ольго, що пацієнтів турбує найчастіше, з якими питаннями вони звертаються до вас? От, на жаль, тим меланома є підступна, що вона ніяк не турбує. Тобто на ранніх стадіях єдине, що можна запідозрити, це просто помітити якісь зміни на шкірі. Це або появу нового новоутворення, яке може бути від кількох міліметрів, і зовсім не звертати на себе увагу. Якщо це закрита ділянка тіла, то це складніше насправді. Ми дуже часто рекомендуємо пацієнтам самостійно оглядати свою шкіру. Для більш якісного огляду ми навіть рекомендуємо фотографувати себе перед дзеркалом, спереду та ззаду, і щороку це робити та зрівнювати фото. Тобто тільки так можна виявити щось появою чогось нового. А от чи є якась стала цифра, скільки допустимо родмок на тілі людини, чи коли вони прогресують, їх стає більше? От, ні, такого немає, але якщо у людини більше 50 новоутворень на шкірі родимок, то це вже також відноситься до категорії більш детального догляду за людиною. Тобто на це, на кількість теж треба зважати. Кількість, колір, розмір, так? Розмір, так, межі. І асиметрію. Це основні так критерії. Дякую. От як берегтись від меланоми влітку? Ми всі готуємося до цього сезону, коли палаюче сонце буде і на тіло наше сонячне проміння теж буде впливати. Насправді лише захист від ультрафіолету. Тобто це може бути і захисні крема з захистом не менше 30, а то й 50 для міста. Якщо це пляжі, то 50-100. СПФ. Якщо, знову ж таки, у людини багато новоутворень на шкірі, більше 50, то, звісно, крем тут не дуже допоможе, тут, скоріш, одяг. Це може бути бавовнене, бальняний, рубашки, футболки, капелюхи обов'язково, тобто закриватися максимально від сонечка. А також не перебувати під відкритим сонцем з 11 до 17 години.
взагалі потрібно... не засмагати. Так. Чи потрібно влітку, можливо, частіше проходити діагностику, обстежувати своє тіло? Ні, влітку цього не потрібно, а от після літа, восени, ми навіть рекомендуємо проходити саме цей період, після сонечка вже. Пані Ольго, ну і знаємо, що десь є рекомендації заклеювати родимки на сонці. Чи це так, чи дієвий такий спосіб? Ні, заклеювати не обов'язково, але використовувати крема сонцезахисні саме на новоутворення, так, це потрібно. Які дасте загальні такі поради, рекомендації пацієнтам, які схильні до такого захворювання, до меланоми, до поширення його? Ну, насправді, по-перше, це захист від сонечка, те, що ми вже казали, бо це дуже важлива роль відіграє. По-друге, це самоогляд та діагностика. Тобто, як тільки людина помітила якісь зміни або появу нового новоутворення, знову ж таки, необхідно звернутися до спеціалістів. Тобто, не чекати, що воно пройде, що воно щось буде, там, стане краще. Краще перевірити, що там все добре. Дуже багато доброякісних новоутворень також з'являється протягом життя. Тобто це не обов'язково щось буде погане, але перевірити потрібно. Просто нехтувати своїм здоров'ям, звертати на себе увагу, і цього буде достатньо. Чи хоче зараз йдуть за діагностикою, до лікарів звертаються? Насправді так. Це, мабуть, добра тенденція. Все більше людей приходить, все більше людей знає, що таке дерматоскопія, що необхідно діагностувати, проходити профілактичні огляди. І це дуже радує. І загалом багато людей приходить зараз. А от ви як дерматолог, як лікар-дерматовенеролог, як вбачаєте меланому, на якому місці серед інших хвороб? Серед хвороб шкіри? Захворювань шкіри, так. Ну, вона вважається найнебезпечнішою, знову ж таки, завдяки своєму швидкому зростанню. Вона на першому місці серед смертності, серед утворень шкіри. І в ризику, ми сказали так, чоловіки саме найчастіше. Більше чоловіки старше 50 років. Дякую. Нагадуємо, сьогодні говорили про меланому, чому важливо бути уважним до родимок та на які симптоми треба звертати увагу. В гостях нашої студії була лікар-дерматовенеролог, дерматолог-хірург Ольга Луговська. Дякую, що завітали. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.